Львів традиційно зараховують до десятки найпривабливіших для туристів європейських міст. Його мешканці також прагнуть бути ближче до Європи і жити за її стандартами. Та до більшості західних новацій містяни, як з'ясувалося, не готові. Докладніше у сюжеті Ніни Сукач. Його називають маленьким Парижем. Його люблять за вузенькі вулички, затишні кав'ярні та атмосферу старовини. Львів приваблює тисячі закордонних туристів, які стверджують – це європейське місто. Ми приїжджаємо до Львова вже вкотре, тому що він нагадує центр Європи, старої Європи. Львів'яни і самі прагнуть жити по-європейськи. Наприклад, пересідають на велосипеди. Хочете і ви – будь ласка. У місті облаштували сучасні велопрокати та майстерню для двоколісних. На спеціальних стійках – арсенал інструментів, викрутки, насос та розвідні ключі. Однак натішитися новинкою роверисти не встигли. Частину приладдя зі стійок уже поцупили. Ще не звикли до того, що може бути щось задарма і... Вже частину покрали найдорожчих фактично інструментів, тобто велосипедист вже найважливішим інструментом, мультитулом, вже не скористається. Крім безкоштовної веломайстерні, львів'яни були не готові до дармової книги. Європейська традиція буккросингу знайшла в місті більше ворогів, ніж друзів. У нас стояла шафка, залишилися тільки сліди, коли її знімали. Полицю для книгообміну на площі Галицькій довелося демонтувати, бо її в міст розікрали читачі-вандали. Її дуже сильно пописали, замок розбили, її потрібно реставрувати, так добряче. Дуже шкода, що от в Польщі, наприклад, хоч це не так далеко від Львова, книги можуть, наприклад, на вокзалі в них є така ініціатива, можуть книги зберігатися, а в нас ні. І ще одна звична для кожного європейця справа – сортування сміття. Окремо скло, пластик та харчові відходи. Такі контейнери встановили й у Львові, і городяни переконують. Сортуй пластик, скло, папір і решту – харчові відходи. Однак вміст сміттєвих баків свідчить – європейська звичка не прижилася. У контейнерах для скла знайдуться і мішки, і коробки, і пластикові пляшки. Тож, очевидно, дотримується корисної звички одиниці. Серед них – студентка Ірина. Вона привчилася сортувати відходи, коли жила в Польщі. Там це неписане правило. Дівчина переконана – у Львові до цього ще не доросли. Доволі просто. Треба просто викинути… Пластик до пластику, скло до скла, але схоже, що всім просто байдуже. Я насправді не знаю, в мене складається таке враження, що я, мабуть, скоро теж просто перестану це робити, бо бачиш, що сенсу в цьому ніякого немає. Випробування буккросингом, безкоштовною веломайстернею та сортуванням сміття у Львові не пройшли. Тож, чи готові ми до Європи – досі питання. Але шлях до такої бажаної мети кожен має почати із себе. Ніна Сукач, Антон Лакіза, Факти ICTV.